Добрий вечір. Ви дивитеся «Слідство інфо», проект журналістських розслідувань громадського та першого. Вперше за довгий час тема тижня приходить з заходу України. Події в Мукачеві засвідчили, що кримінальний устрій загрожує існуванню держави не менше, ніж навала зі сходу. «Слідство інфо» побувало на місці подій. Він викликав нас до себе в спортбазу. Ми прийшли там, нас було 12 чоловік. На спортбазі нас чекало близько сотні тітушок. Розговор йшов дуже нормально. Ми заказали кофе, пили кофе. Пам'ятаю точно, що там був Михайло Ланьов, розшуці, зґвалтування і вбивство. Мова йде про великі потоки. Ці великі потоки, вони контролюються на рівні великих кланів. А вони, власне, вас попросили стати стороною Паргоріч? Як ваші хлопці там опинилися на колоні джипів з кулеметами? Ніяких пулеметів там не було. Смисл стати? Відео є, Артем. Відео є. Це враньо все зі сторони Міністерства внутрішніх діл. Всіх треба зняти. Один правий сектор буде управляти в Україні, причому з оружием в руках. Що стосується переговорів, наскільки розумію, вони ведуться і тут, і в Києві. Часу у них вже немає. Мукачівська стрілянина знову нагадала про питання існування в Україні озброєних добровольчих груп. Ще кілька тижнів тому в центрі уваги перебував «Торнадо» – добровольчий батальйон, а згодом – рота спецпризначення МВС, яка засвітилася у боротьбі з контрабандою в зоні АТО. Згодом – раптовий арешт комбата і ще 7 бійців підрозділу за звинуваченнями у тортурах, зґвалтуваннях, а на додачу ще й педофілії. Хто насправді бійці «Торнадо»? Монстри, якими лякатимуть дітей, чи жертви власної принциповості? Ці кадри знято влітку 2014-го на навчаннях батальйону «Шахтарськ». Руслан Оніщенко, комбат, а в майбутньому командир міліцейського спецпідрозділу «Торнадо», демонструє бійцям навички стрільби з різних видів зброї. За рік війни комбат уже за ґратами, за звинуваченням у незаконному утриманні людей, катуваннях і вбивствах. Зібрана доказова база, яка дає підстави беззаперечно підозрювати командира роти Руслана Оніщенка, а також значну кількість його підлеглих, які організувалися навколо нього як кримінальний елемент в погонах працівників міліції. Бійці «Торнадо» кажуть, що свого командира не зрадять. Багато з них завдячують йому життям. Когда ребята в вояке повернули на сепаратистский блокпост, большинство командиров с улыбкой сказали: «Та, ребят уже, типа, все, всех, наверное, разбили уже». На что наш комбат ответил, что это наши парни, если вы не хотите, типа, если вы боитесь идти с нами, мы пойдем с вами. «Торнадо» геройськи пройшов Іловайськ, Піски, Мар'їнку і Лисичанськ. Та після оприлюдненого військовою прокуратурою відео із розповіддю про тортури, підрозділ став ізгоєм. Мінялися електрошокери, і це сам генератор в області маршрутки, голови, всю спину, всі ноги. Невже у розташуванні роти регулярно катували і гвалтували людей, а про це ніхто не знав? Розпитати про це самих торнадівців виявилося непросто. Підрозділ зник із місця дислокації в зоні АТО. «Торнадо» носить по всій території України. Після корупційного скандалу батальйон відвели з передової і станиця Луганська до Слов'янська. А тепер він опинився на околиці Києва. Серед бійців тільки розмов про звинувачення у тортурах. Кажуть, не розуміють, де могли катувати людей. А взагалі це можна було приховати на території? Та ні, це нереально було б.
Тобто постійно всі на базі і всі все бачать. Вікторія з позивним «Аква» служить із комбатом Русланом Оніщенком ще з часів створення батальйону «Шахтарськ». Пройшла усі гарячі точки. Розповіді про тортури у підвалі називає нісенітницями. Ну, чесно кажучи, я такого і не бачила. І я знаю тільки те, що в нас в підвалі було продукти. Просто ну, зберігалися продукти харчування через те, що там постійно холодно. До війни Вікторія працювала помічницею стоматолога. Коли на Донбас прийшла війна, вирішила захищати Україну. Те, що останнім часом відбувається з підрозділом, вважає помстою за принципову позицію. Складається таке враження, начебто ми стали непотрібні. Просто нас хочуть всіх знищити. На новому місці розташування, в тилу, підрозділ визначив для себе нове бойове завдання. Бійці «Торнадо» понад рік воювали у зоні антитерористичної операції на Донбасі. У Києві теж воюють. По судах. За власну гідність і власне майбутнє. На суд до командира прийшли разом. Щоб той бачив, його не покинули. Трижди Герої України! Слава! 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 Комбат за ґратами відмовляється визнати себе винним у тортурах. Зачем питать и кого питать, и не видно, смысла нету. Если человек себя неправильно ведет, начинает буянить или еще что-нибудь, может быть, ему дали там подсрачник для того, чтобы его угомонить. Все. А что у них выпытывать и смысл этих пыток? Адвокат Руслана Оніщенка звинувачує у тортурах самих правоохоронців, які жорстоко побили 8 торнадівців під час їхнього затримання. Одномоментно в 4 містах України. Львів, Дніпропетровськ, Київ, Сєвєродонецьк було затримано 8 осіб. Філігранно затримано працівниками спецпідрозділу «Сокір». Про філігранне захоплення розповідає свідок, який разом із командиром «Торнадо» лікувався після поранення у лікарні імені Мечникова в Дніпропетровську. Випихивати мене з машини. Випихнули, бросили на пол, надели наручники. Надели мешок чорний. Вони бачили, що у мене ранення, вони наручники затягнули по полу, ну, по повній. Та дісталося не лише від них. Помучили в Вороділі і все. А що значить помучили в Вороділі? Ну, побили трохи. І все. В камері чи де? Ні, в якому кабінеті. Не знаю, хто. А хто бив, пам'ятаєте? Ні, я в мішку, мішок на голові був. Поранений Іван Князько встиг послужити лише півтора місяці. У міліції зрозуміли, що помилилися і відпустили хлопця. При цьому у нього забрали всі лічні речі. У нього забрали мобільний телефон, у нього забрали денежні средства, у нього забрали ключі від машини, паспорт і водійські права. Це не єдина претензія до слідства. Копати під «Торнадо» прокуратура розпочала ще наприкінці березня. Дозвіл на затримання суд дав ще 17 травня. Але бійців взяли лише через місяць. Хоча мова нібито йде про катів і вбивць. Чому? Чесно, з контрабандою дзвонили, викликали, ну, ми її тільки зупиняли. Там і продукти харчування, і алкоголь. Багато алкоголю везли? Фуру. Огромно. Ми були шоковані. Получається, що далі йшли продукти харчування, ну, все таке, а звідти метал, вугілля. Олексій своє 19-річчя відзначив на війні. Романтика розвіялася в процесі боротьби зі своїми ж контрабандистами. У тих працювала добре налагоджена система. Наприклад, вони знали, що блокпост припиняв роботу о 17-й. Я коли зупинив два маленьких пирожка, сигаретами. Парламенты, там, собрания, там, этот еще капитан Блэк, вот это самые дорогие, самые элитные. 2,5 куба, скажем так, сигарет и почти 1 000 000 гривен. Ще дорожча контрабанда – метали вугілля. Їх спочатку везли фурами, а потім цілими потягами – залізницею. Орієнтувальний прохід поїзда – 19.00. 20.00. Это 2 апреля. То поступает приказ 2 апреля до 18.00 вывести все подразделение со станицы Луганской. Все.
Губернатор Луганської області Геннадій Москаль від антиконтрабандної діяльності «Торнадо» не в захваті. Я сьогодні запитав Генеральну прокуратуру, зведення «Торнадо» було про контрабанду? Нема. Службу безпеки? Нема. В Державну фіскальну службу нема. В антикорупційний? Нема. Підніміть Кримінальний кодекс України, такого злочину, як контрабанди, нема. Коли на блокпостах з'явилося телебачення, всі одразу почали затримувати контрабанду, якої до того нібито взагалі не було. Про затримання потягу з нелегальним вугіллям і металом на 70 мільйонів торнадівці фільм зняли самостійно. Ось це точно вже уголь, який прийшов з Луганська. Состав формувався в місті Алчевське. В іншому вагоні того потягу взагалі їхали люди. Ну, это никому не пригодилось. Никто. Приехали пограничники, посмотрели, увидели тротил, убежали. Приехали СБУшники, посмотрели, ну, клас пофоткали, убежали. Все, мы остались сами. Арешти торнадівців почалися вже за два дні. Провину затриманих бійців визначатиме суд. Слідство заявляє про наявність вагомих доказів. Та дивним чином історія міліцейського спецпідрозділу торкнулася родини київської волонтерки Світлани Саванчук. 8 липня близько 6 ранку до неї в квартиру прийшли люди, які назвалися міліцією. Коли жінка відчинила двері, до неї зайшли представники військової прокуратури із ухвалою про підозру чоловіку у скоєнні злочинів разом із комбатом «Торнадо». Звинувачують в тому, що він разом з комбатом Оніщенко вчиняв якісь розпусні дії. Розпусні дії відносно своїх дітей, відносно інших малолітніх, здається так, і йде перелік якихось питок, скажімо так, катувань. Певних катувань, проте такі катування, які читаєш, просто дійсно стає досить ніяково. Аргументи про те, що Саванчуки жодного разу не були в зоні АТО, не подіяли. Чоловік Світлани викликав адвоката, але не встиг договорити, як у нього і Світлани відібрали усі засоби зв'язку. На вопрос, як же я буду з кем-то зв'язуватися, навіть з вами. От ви мені ставили номер телефону, як я з вами зв'яжусь? Купіть собі новий телефон. Весь час, поки тривав обшук, адвокат стояв під дверима. Його не допустили, як і міліцію, що приїхала за його викликом. Прокурори відмовилися назватися, навіть коли виходили. І останній штрих. Ухвалу про обшук винесла сумнозвісна суддя Печерського суду Оксана Царевич, яку звинувачують у винесенні завідомо неправосудних рішень проти активістів Автомайдану. Дев'ятого липня Ірпінський міський суд зняв звинувачення у хабарництві з колишнього ректора Національного університету податкової служби Петра Мельника. Ця новина викликала шквал обурення українського суспільства. Слідству «Інфо» вдалося взяти у Петра Мельника ексклюзивне інтерв'ю. Депутат трьох скликань та власник трьох орденів за заслуги різних ступенів розповів, що завжди знаходив спільну мову з людьми зі старої когорти правлячих донецьких регіоналів. Хмари над ним нібито почали збиратися з приходом до влади так званих младореформаторів. Я можу назвати їх цих пацанів. Це Захарченко, це Клименко. А тут ще син, особливо старший, так, президента, Арбузов. Появилась, так сказати, альтернатива старим донецьким. Син президента покійний був взагалі куратором Ірпінського регіону, щоб ви знали, ну так негласно. Він був куратором забудовників, які будують, і так цікавився, що в Ірпіні відбувається. Звичайно, мої, так сказати, опоненти не проминули, щоб в його сформувати, так сказати, негативну думку про Петра Мельника. За словами Мельника, нова команда всіляко намагалася його позбутися. Виникла ідея ліквідувати університет в зв'язку з створенням Мінздоху. Я був незручна фігура, як для Клименка,
Так, звичайно, і в політичному плані для регіону, для того, щоб не впливав, а хто буде мером в Ірпіні. А що земля, так сказати, як вона розподіляється? Якщо говорити, так сказати, далі про Клименка, то він мене питає, скільки збирається працювати ректором. Я кажу, до 1 вересня 2018 року мене люди обрали. Таємно, одноголосно. Ну ти оприділяйся. Ті сутки, іначе будемо компрометувати. Це розмова на початку липня 2013 року. Розумієте, да? Мельника затримали у липні 2013 року працівники ГУБОЗу. Нечувана за часів регіоналів антикорупційна подія супроводжувалася медійним цирком. Мельник називає арешт спланованою акцією. Керівника ГУБОЗу фактично призначив син Януковича старший. Ну, фактично, це його креатура. Він більше слухав його, ніж Захарченка навіть. А це Захарченко і Клименко, вони виконавці. А там Арбузов, син, вони домовились. Знайшли, коли це домовиться з Віктором Федоровичем, розумієте, так? Да? До слідства інфо потрапило відео, де такий собі Володимир Шпунтенко 27 липня 2013 року приносить до ректора квитанцію про перерахування 40 тисяч гривень за свою покресницю, яка хоче вчитися на стаціонарі податковій академії, яку очолює Мельник. Але те, що ви мені дали, я все знаю. Були у нас. В сьогоднішніх війнах жінкам досталася чорна робота. Были, конечно, и летчицы, и снайперши, но в основном работа была легкая. Точить что снаряды, выносить раненых с поля боя, дружить мужские места, когда Красная Армия будет загрязнена по штатам. Ну, мы с вами говорили, что потом переведете Оксана Михайловна. То життя покажет. А ось копія стенограми аудіозапису розмови між Мельником та Шпунтенком, яка відбулася 17 липня. Ви хочете внести благодійний внесок, я так розумію? Як скажете, скільки? Скільки для вас реально? Ну я знаю, ну 3-5 тисяч доларів можемо дати, це таке, коли скажете, коли? Давайте я дам вам рахунок, перерахуєте, добре? Добре. Що ви з мене хочете? Ви хочете внести якийсь благодійний внесок, чи що ви хочете? Так, ну будь ласка. Це ваше право. Можете це зробити. Вам треба дати рахунок чи реквізити. Ось отримуйте. Все. Він іде 24 числа в той же час, пише заяву, що я його вимагав, так сказати, хабар. Да? Гроші Шпунтенко переказує на рахунок Ірпінської фінансово-юридичної академії, яка існує у формі товариства з обмеженою відповідальністю. Ірпінська фінансово-юридична академія. Вона існує, функціонує. Це не державний навчальний заклад. І вона має також право отримати благодійні внески, як і церква. Розумієте? Але в даному випадку університет податковий, який я представляю як ректор, так? Значить, також має право це робити, і він робив його в усі роки. І отримав Шпунтенко рахунок податкового університету. Ви розумієте? Безоплатна, так сказати, безповоротна благодійна допомога. Він міг це робити, міг це не робити. Це його справа. Був засновником цього ТОВ ваш син? Був. Це ну і що? Ну і що? А ось відео від того ж 27 липня 2013 року. Розмова між Сергієм Артюшенком та Петром Мельником. На відео засвідчуються пачки грошей. Хорошо, у вас налічні чи буде передача? Налічні. Ніякої передачі грошей ви ніде не побачите, бо її не було в природі. І я сиджу за столом, ніякої руки, ніякого руху в сторону Артюшенка з мого боку не було. А ось стенограма аудіозапису розмови, яка відбулася між Мельником та Артюшенком напередодні 23 липня. Фінансувати будуть батьки, я так розумію? Вони бізнесом займаються? Так. Да. Ну, 80 тисяч – це реально для вас чи ні? Чи це великі гроші? Ну, в принципі, думаю, так. Да. Готівкою будете перераховувати? Як ви скажете? Я спитав про фінансування, значить, тому що контрактна система у нас, фінансування, йде на рік десь біля 20 тисяч. Якщо говорити про бакалавра, це в межах 80 тисяч треба заплатити. Чи це реально, так сказати, сума для кого як? Для одного реально, для другого ні. Так, да, реально, нема проблем. Слава Богу.
27 числа Мельника затримують просто на робочому місці. У його кабінеті знаходять велику суму готівки. На цьому відео видно, як він намагається позбутися речового доказу. Це називається контрольований хабар. Але якщо хабар, це коли тоді, коли людина щось вимагає, тим більше посадова особа. Я вам даю, так сказати, руку на відсічення, чи як це, що я не вимагав, і ніде ви такого документа, ні аудіо, ні відео не побачите і не почуєте. 1 серпня 2013 року Печерський суд Києва обирає для Мельника запобіжний захід – 60 діб домашнього арешту. Тоді вся Україна побачила, як ректор у суді знімає з себе штани. Свою поведінку Петро Мельник пояснює тим, що він не лише інвалід другої групи і має проблеми з серцем, а ще й жертва свавілля правоохоронців. Приходиш і слідчий на зорі, як то кажуть, десь 8 чи скільки, і починає знову свою підозру читати і таке інше, я не підписав цей бред, як то кажуть, який вони намалювали, і вимагати, що їхати до суду. Ну, я не міг фізично їхати. І лікарі йому кажуть, що ну, ми не можемо вам виписати довідку таку, що він може їхати. Що вони роблять? Вони визивають швидку допомогу Борис, переодягаються в лікарів, заходять в палату фізично силою, один за одну ногу, другий за другу ногу, той за руку, чотири мене, там наручники, вводять мені в вену незрозуміло що, в рот мені заливають незрозуміло що. Я взагалі, так сказати, пішов, знаєте як, я втратив відчуття, так сказати, де я, що я. 7 серпня рішенням суду на Петра Мельника наділи спеціальний браслет, який дозволяв відстежувати його пересування. Однак у ніч на 9 серпня він знімає його і тікає. Каже, що боявся за своє життя. Вам з правоохоронців хтось сприяв знімати браслет? Вони вам помогли? Помогли що? Зняти браслет? Ні. Як ви зняли? А це буде ми окремо закінчимо, я вам розкажу, проведу курс. Як ви скажіть, як я його не пошкодив? Як не пошкодили браслет? Я не наніс ніякого ущерба. Уявіть, от Господь Бог допоміг зняти його. Поки Інтерпол шукав опального екс-ректора, той спокійно відсиджувався у Сан-Дієго. В Америці. Дозвіл на роботу, який я отримав, Social Security, я отримав інфекційний код там, я отримав права водія, в них це майже паспорт. До мене прийшли з ФБР і забезпечили мою, так сказати, охорону. Символічно, що Мельник повернувся в Україну на День сміху 1 квітня 2014 року. Зараз він судиться за те, щоб його звільнення з посади визнали незаконним. Але не каже, чи хоче знову стати ректором податкової академії. За нашими даними, зараз щодо Петра Мельника порушено ще два кримінальні провадження. За незаконне відчуження майна Національного університету податкової служби України та отримання хабарів від студентів. Серед серії гучних корупційних скандалів – арешт працівника районної прокуратури Рівненщини – нібито невелика подія. Якби то не був той прокурор, якого після Майдану тягав за краватку і якому давав за потиличники Олександр Музичко, більше знаний як Сашко Білий. Тепер у злочинах свого працівника звинувачує сама прокуратура. Не захоче уйти з нашої землі, ми їх знищимо! У лютому 2014 року представники правого сектору на чолі зі своїм лідером Сашком Білим прийшли вимагати припинення бездіяльності у Рівненську районну прокуратуру. Під гарячу руку потрапив процесуальний прокурор, який не підписував повідомлення про підозру чоловіку, звинуваченому у вбивстві селянки. Як дав руку, бить, за удушу? Слухай, тварь, я тебе зараз, дайте пояснити. Слухай, такий, я тобі зараз по собі проведу на вірок, щоб це побачили. Часи ваші в шоткуські закінчилися, да? Так? Так, це не мої часи. Слухай, ваші часи, закінчилися. Я тобі зараз вірок, проведу перед цими людьми по всіх ставках проведу, сидиш, тут
Що ти продираєш? Активісти підозрювали, що причиною таких дій прокурора Андрія Таргонія могла бути поширена практика закриття кримінальних проваджень за гроші. Після такого прочухана прокурор таки дозволив передати справу в суд. А згодом вбивцю засудили до 4 років. Щоправда, одразу ж випустили по амністії. На захист прокурора виступила його мати, яка прийшла на прес-конференцію, організовану правим сектором. Вам, пане музичко, своїм вбогим розумом, мабуть, ніяк не можна зрозуміти, що в прокуратурі працюють чесні люди. Проти музичка відкрили кримінальне провадження. А через місяць після цього він загинув при спробі київського спецпідрозділу міліції «Сокіл» його заарештувати. Мати Сашка не змогла захистити сина. Тим часом прокурор Андрій Таргоній, здавалося, похопив удачу за хвіст. Слава, співчуття і державна охорона. Асоціація прокурорів нагородила його орденом як працівника, який зазнав тортур і знущань. Нагороду отримала його мати за захист прокурорської честі. Таргоній подав майже 2-мільйонний цивільний позов проти слідчого міліції, який не захистив його від музичка. Міліціонера звільнили, а його начальника усунули від роботи. Проти них відкрили кримінальні провадження за службове недбальство. Я буду казати, що я є якимось еталоном, що я святий, це навряд чи так, але повірте, свою роботу я виконую добросовісно. А тим часом у цій історії з'являється ще один активіст Майдану – Олександр Кравченко. Як і Сашко Білий, він мав проблеми із законом. Його та інших майданівців підозрюють у розбої та хуліганстві. Але провадження тягнеться вже більше року. На закритті цього провадження нібито й вирішив заробити прокурор Андрій Таргоній. Він почав розказувати, що можна це все нормально вирішити, можна закрити це питання, але треба грошова сума. На слідуючий раз, я не пам'ятаю, чи це він на наступний день мене покликав, чи через день, він сказав вже суму 35 тисяч гривень, щоб відшкодувати потерпілому. На слідуючий день він мені вже сказав, що ще 15 тисяч йому треба буде заплатити. Він тобі словами казав це? Я йому говорив слова, а він махав головою так або ні. Кравченко записував спілкування з прокурором на диктофон. А коли звернувся в міліцію, то й на відео. По цій справі приходять 8 чоловік, вроді би всі на однаковій ступенці в цьому підозрюванні. Але вимагав він цю суму з мене, так як каже, що це вся сума і треба, щоб ти заплатив. На гарячому прокурора брав «Сокіл» – той самий спецпідрозділ, що затримував Сашка Білого. Андрію Таргонію пощастило більше – він залишився живим. Щоправда, перехвилювався. Я прошу 2 хвилини для того, щоб я привів себе до тями. Захищати прокурора цього разу примчала не лише його мати, а й батько із сестрою. До закінчення слідчих дій їх у приміщення не пустили. Цікава деталь. Родичі приїхали на позашляховику з чужими номерами. Номерний знак належить саме УАЗіку біжевого кольору, і він належить Таргонію Володимиру Романовичу, безпосередньо. То виходить, батьки Таргонію приїхали на паленій печці? Так. Так. І якщо буде доведено, що прокурорська сім'я користувалася автівкою без належних реєстраційних документів, машину конфіскують і випишуть штраф до 17 тисяч гривень. Коли затриманого прокурора виводили з приміщення прокуратури, нам вдалося поставити йому кілька запитань. Помста за мою принципову позицію. В якому питанні? Окремих питаннях службової діяльності. Скажіть, в яких запитаннях? Що ви маєте на увазі взагалі? За що вам мститися? Це справа керівництва прокуратури Рівненської області. Вам Саша Білий з того світу мстить? Ні, навряд. Навряд чи? Скажіть, за що помста? За що конкретно? Ви зробили щось погане, ви там щось не так їм зробили? Це не одна справа, ряд справ, де думки мої, м'яко кажучи, не збігалися. Я їм є незручний працівник, я їм незручний прокурор, і я їм як керівництво прокуратури області, як кістка в горлі, як цвях в одному місці. Після затримання Андрій Таргоній неодноразово спілкувався з пресою. Але жодних доказів на підтвердження своїх слів про помсту з боку керівництва так і не надав. Мама прокурора висунула іншу версію. Каже, це відплата через міліціонерів, покараних за ситуацію з Олександром Музичком. Це абсолютно була підстава. Ведеться судова справа щодо начальника райвідділу міліції. І очевидно, це помста з того боку. Огляд місця події фіксувався на відео. І все, що там відбувалося, фіксувалося на відео. І якщо він говорить, що можливо там підрубити, підкинути, повністю відеозйомка проводилась з усього слідчої дії.
Прокурору Андрію Таргонію загрожує від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Його звільнили за порушення присяги працівника прокуратури ще до вироку суду. Вже на третій день екс-прокурор вийшов з-під варти, коли за нього внесли заставу майже у 100 тисяч гривень. Водночас з'явився ще один заявник – Володимир Бусол. Він каже, що Андрій Таргоній вимагав у нього хабар за те, щоб притягнути до відповідальності людей, які побили і переслідують його. Чоловік прокручує запис телефонної розмови зі своїми кривдниками. Тому тебе казали разом з машиною спалом, ти поняв? Ти від нас не сховаєш. Ти козьол, ти знаєш, що то ми денег дали прокурору, що то ми дали денег мусорам, ментам, і ще дамо, якщо треба. А ти п***а, ти поняв, машину спалом. За словами Бусила, прокурор обіцяв йому захист і грошову компенсацію від кривдників. Він якби мені предложив цю допомогу таку, але сказав, що треба фінансова підтримка, подав білий папірець. Де було написано 500 і знак долара. Ну і це сказав, що я буду чекати, забрав мене його. Ну я так і не зрозумів зразу, що це мало бути. Ну нереально така сума і ну, думаю, за що. Грошей Володимир пану Таргонію не заніс. Та частину компенсації отримав і, каже, під тиском прокурора написав заяву, що відмовляється від претензій. Справу закрили. А тепер, побачивши, що цього прокурора арештували, Бусол написав заяву в прокуратуру. Тим часом екс-прокурор Таргонії переконаний, що справа його шита білими нитками. І розвалиться в суді. Мама підбадьорює сина. Андрій, ми всі знаємо, що це підстава. І це знають всі люди. Я думаю, що все буде нормально. Так, це тут. На сьогодні це все. Дивіться «Слідство.Інфо» рівно за тиждень.